активісти спису разом з рибінспекторами накрили точку стихійної торгівлі лускатої на мікрорайоні Сонячний. Власницею риби виявилась містянка Олена Іващенко. Добрий день. Документи приготуйте, будь ласка. На всю рибу документи є. Показуйте. Чергова точка продажу риби пані Олени. І знову без документів на товар. Ой, я тобі говорю, візьму полінгвастик. Не хочу, я пожарю. Або патруль? Вони державні. Позаду десятки адмінпротоколів за продаж незадокументованої риби, низка штрафів. Усе це не зупиняло пані Олену завершити незаконну діяльність. Аж до травня цього року. Охорона також. Документи, будь ласка, на риб. Документи на рибу. Тоді власниця рибного бізнесу Олена Іващенко почала працювати законно. За її словами, нині на увесь товар у магазині документи є, а всі співробітники торгової точки офіційно працевлаштовані. Але цього виявилось недостатньо для рибоохоронного патруля. Тут підійшло два чоловіка. Я спросила, що вам? Вони мені те саме, здравствуйте, ми рибнадзор. Показали документи, покажіть, пред'явіть, будь ласка, документи на рибу. За словами продавчині, документи на рибу вона надала. Проте рибоохоронний патруль на цьому не зупинився. Жінка говорить, чоловіки знайшли у тарі з карасем одного ляща. Його у накладній не було і, скоріш за все, він потрапив туди випадково. Та інспекція була іншої думки. Любов пригадує, через зловісну рибину ті оформили на неї адмінпротокол, а потім взагалі конфіскували лускату, причому і ту, що з документами. Покажіть документи, будь ласка. Вот документи, которые я предъявила їм на ту рибу, которую они у нас забрали. Звичайно, з такою несправедливістю власниця магазину пані Олена миритись не стала. Говорить, її діяльність цілком законна, а ось до дій рибоохоронного патруля є питання. Це все неоднократно продовжується. Я, прежде чем брать рыбу, вот с инспектором советую, спрашиваю правильность этих документов, можно ли брать у этих людей рыбу. Вступився за жінку активіст громадського формування «Спис». Він був одним з тих, хто накривав незаконний бізнес Олени останні три роки. З приводу ситуації має своє припущення. Моє предположення, це чоловік їм платив до того деньги, коли торгував стихійно, і давав показателі. Тобто, нужен протокол. Інспектор позвонив, приїхали, там взяли якихось 2-3 кілограми карасей. Натомість в управлінні рибоохоронного патруля запевнили, мають відеодоказ, що конфіскована риба без документів. Журналісти першого міського вже направили запит на отримання відео, яке розставить усі крапки над «і». Крім того, за правдою підприємець Олена звернулась за допомогою до правоохоронців. За даним фактом зареєстрована дана подія, встановлюються всі обставини, після чого буде прийнято закон. Рішення. Зазначимо, це не перший дивний інцидент з рибоохоронним патрулем. 17 травня поліція затримала підприємця з тонною незаконною лускатою. Як виявилось пізніше, він протягом декількох років реалізував рибу, яку вилучала рибінспекція у браконьєрів. Хто йому її продавав, з'ясовують правоохоронці. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.